Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Канал мій називається «Соняшники». І про що наш канал? Для тих, хто не знає. Тут ми лише готуємо і лише куштуємо. У мене на каналі бувають мої помічники-соняшники. Це наша мама. Цей раз мій помічник була Марійка Соняшник. Це моя племінниця. Друзі, хто ще не підписався на мій канал, обов'язково підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, ставте лайки і пишіть коментарі. Мені дуже приємно з вами спілкуватися. Я завжди рада, довольна, коли ви мені пишете коментарі. Дуже приємно спілкуватися. Дякую вам, мої хороші, за коментарі. Всі, хто зі мною, бажаю вам чудового дня, чудового настрою. Будьте зі мною. Дякую за те, друзі, що ви зі мною. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь, обов'язково лайк, обов'язково коментар. Вам не тяжко, мені дуже приємно. І сьогодні, що ми сьогодні будемо готувати? Ми купили сушку, бублики, і ми зробимо сьогодні начинені бублики м'ясом. М'ясо у нас свинина, ми її перекрутили і зробили самі фарш, тільки підсолили і поперчили. Далі бублики в нас замочені в молоці, а панірувати ми вирішили зробити три види бубликів начинених. Одні панірувка у нас йде мука, в інших панірувка буде крахмал, саме картопляний, і третя панірувка – це буде манна крупа. Всі вони чудові. Потім в самому кінці, коли ми поробили по 9 штучок кожної панірувки і скуштували, потім в кінці ми всі ці три панірувки змішали і зробили з одної. Ну все чудово, все смачно. Дивіться, будьте зі мною, ставте лайки. Дякую вам за коментарі, за лайки, за те, що ви зі мною. Гарного вам дня, друзі. І куштуйте, пробуйте, експериментуйте. Удачі! Смакуйте! І смакуйте! Дякую за лайки, за коментарі, за те, що ви зі мною. Гарного вам дня, друзі! Приємного! Шийну частину свинина. Перекрутили, зробили самі фарш. Починає красиво. Підсолюємо. І перчик перемішуємо гарненько, щоб сіль і перець перемішалися. Наливаємо молока. Ми візьмемо грам 200 молока. Засипаємо туди нашу сушку, бублики, а в нас вони називаються п'ятачок. І нехай так хвилину 5 вони у нас стоять і намокнуть. І нехай намокають. Два яйця беремо. Раз. І два. Трішечки солі. Збиваємо. Я зазвичай збиваю, щоб воно побіліло. От, побілів жовток. Значить все. І починаємо нашу красоту начиняти. М'ясо. Фарш наш, дуже гарно його туди втиснули, щоб він у нас получиться, оце стільки м'яска. І тепер пішла панірувка, мука, у нас три види панірувки, а я розкажу, у нас три види панірувки. Ми зробимо перший раз, буде в муці, паніруємо мука,
яйце і на сковорідку. Це в нас вийшли такі паніровочні. В муці ми панірували. Отакі чудові бублички. Тепер будемо в крахмалі, а потім будемо в манки. Знову пишу в наш фарш. Далі паніруємо крахмалі, картопляний крахмал. І так само зробимо буде 9 штучок. Тепер третя паніровка у нас буде, це буде саме манна крупа. Так само ми м'ясо в дірочку бублика фаршируємо і паніруємо в манній крупі. І теж зробимо 9. Це наші друзі чекають. Смаколика. І так, ми запанірували 9 штучок. Це у нас картопляний крахмал. В ньому крахмаль. Далі 9 штучок запаніровані в муці. І 9 штучок запаніровані манною крупою. Далі ми розігріємо сковорідку. І будемо смажити їх на соняшниковій олії. Ну, ще перед цим ми будемо панірувати в нашій... Ми змочимо його в яйці. На відкритому вогні будемо. Запалили. Розігріваємо сковорідку. І зараз, що ми хочемо саме першу випічку зробити... Перше смаження зробити на оливковій олії. Оливкова олія у нас вже розігрілась. І тепер починаємо із наших цих, що картопляний крахмал запаніровані. Паніруємо. Тепер вмокаємо в яйце наше збите і викладаємо на сковорідку. Перше є. Слідуючі в нас підуть. Так само, це у нас пішла манка, а потім ми в кінці скуштуємо, що буде смачніше. І ще те, що я забула, друзі, сказати, те, що у нас 20 хвилин, і тепер у нас мука пішла. Ми замочували наші бублики в молоці 20 хвилин. 20 хвилин нам вистачило на те, щоб вони... Тепер вони будуть іще підсмажуватися, іще будуть ставати м'якшими. Ось так, і викладаємо далі ми всі. Це у нас мука, це у нас картопляна крахмала, це у нас буде жаритися манка. Так, вони маленькі, так що ми можемо їх всі покидати зразу, щоб нам потім не перепутати їх. І отак ми всі їх поперекручували і поклали на сковорідку. Розклали ми ці наші бублики, начинені м'ясом, запаніровані. Це у нас манка, отут запаніровані манкою. Тут у нас запаніровані картопляним крахмалем, а тут запаніровані мукою. І тепер накриваємо кришкою. Перевернули на другу сторону. Приготували. Зараз будемо куштувати. Це у нас з мукою, паніровані в муці. Це у нас паніровані крахмал картопляний. І це у нас манка. А ну скуштуємо. У нас головний експерт Марійка. Ну і скажи. Гаряча. Це ти куштуєш, це манка. Манка. Mm-hmm. Можна ще для смаку можна і ось я майонез тут зробила. Ну. Це непогано. Угу. Він сочне таке. Mm-hmm. Да? Mm-hmm. Угу. Тут сочно. Тут чудово. Давай слідуючи.
Манка. Тепер пішла манка, ти тільки що пробуй. Оце манка була. Це мука. Мука. Оце ти звідси взяла, да? Мука. Yeah. А ну. Як? Угу, давай я. І мені кусочок. О, шматочок. Так. Що? Тоже непогано, але все-таки це сучніше, да? Більш соковитіше. Yeah. А ну давай тепер ми. А це на що? Це у нас, давай я тримаю, а ти ріж вилкою. Це у нас крахмаль. Mm-hmm. А ну. Мені кажеться, саме краще. Mm-hmm. Так? М'яка-м'яка. Саме краще. Саме найбільш соковите, це оцей саме крахмаль і він цей. Ці трошки твердіші, але сухіші. Теж смачно, сухіші трошечки, да. А ці теж соковиті і хороші. Але от мені саме більше, а тобі що саме більше сподобалось? Мені? Тобі з манкою. З манкою. От тобі оці манка. Так, да, манка, вони супер. Смачно, чудово? Смачно. Готуйте. Смачно. Готуйте і буде дуже смачно. Друзі, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Вам не тяжко, мені приємно. Ми як чудово по-сімейному, наче ліпимо вареники. Маша, Марійка наша, Марійка Соняшник наша, вона начиняє м'ясом. Покажи свою красиву роботу. Ось. Це моя красива, красива робота. А моя робота, ми вирішили... Це таке саме краще запанірувати. Звичайно, крахмал дає саме таке соковитий оцей бублик. О, а ми вирішили всі інші, ми взяли і змішали і муку, і манку, і крахмал. І тепер у нас отакий от сімейний підряд. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки. Вам не тяжко, мені приємно.